Я ж говорю, не я собі не пишу. Дивіться, зараз наглядний пример. Провокація. І одне єдине питання, саме важливе, хто є провокатором? Розберіться, звідки є коріння провокацій в Україні, і зверніть на це увагу. Влада знає, так звана влада, ці повстали роби, правильно сказати. Вони знають заздалегідь, що буде робити народ. Вони знають заздалегідь, яка реакція буде суспільства. І саме вони проводять ці провокаційні моменти, детонуючи Україну, шатаючи, хитаючи. Саме вони. Вони не можуть домовитися з народом, а то й з владою України по 5 статті Конституції. Значить, вони вже є антивладними, антинародними. Але утримуючи за щитами, красками, утримуючи Нацбанк в своїй обороні, вони ділять кошти України, грабують і провокують на кровопролиття. Висновок один. Якщо це не припинити, провокації будуть продовжуватися як метастази по всій Україні. Тому вони є та ракова опухоль в Україні, яку ми маємо просто знищити, вирізати і терміново. Воно і значить і людей.